Кораблик Ольга Кравченко. Вже луги травою вкрились, заєць з білкою зустрілись. Весняні струмки співають, друзі діло затівають. Почали веселу гру, у дуплі знайшли кору. Гілка щогла корабля, палуба вогка земля, лист конвалії вітрило, вийшло майстерно і мило. Човник у струмок спускають, поруч весело стрибають. Ох, як весело їм гратись, за корабликом ганятись.